Українська прем'єра у Швейцарії. На сцені Базельського театру вистава української драматургині, однієї з фундаторок театру драматургів у Києві, Наталки Блок. Прототипом та головним героєм її п'єси став син Матвій Кушнар. Він мешкав у Херсоні, коли місто окупували росіяни. І попри небезпеку для життя, фільмував їхні злочини на відео. Як пройшла вистава, бачила Світлана Прокопчук. Такого не готується, в принципі. Наталка Блок пригадує, як народжувалась ідея з виставою «Життя триває». На репетиції авторка навідувалась часто, хвилювалась за сина. Das ist mein Hamster. Sauer machen. Cut. Головний герой – Матвій Кушнар. Хлопець – непрофесійний актор, втім дуже концентрується на ролі. Композиція вистави непроста, бо на сцені одразу два Матвії. Один Фабіан Демлі, який грає Матвія під час перебування у Херсоні. І Матвій Кушнар, справжній Матвій, який зараз стоїть на сцені театру Базеля. Вистава «Життя триває» про юнака на ім'я Матвій, який жив в окупованому місті Херсон перші місяці після російського вторгнення. Матвій вирішує зняти фільм про окупацію. Це його форма протесту. Матвій в окупованому Херсоні відзначав свій день народження та ходив на мітинги. А ще фільмував злочини окупантів. Тепер цю небезпечну справу він називає безглуздою. Я знімав зруйноване місто під час окупації. Те, що з ним скоїлося за цей час. А саме це були ринки спалені, це були зруйновані будівлі, це були просто люди, які не знали, що їм робити, не знали, яке в них буде майбутнє. Я вважаю, що це мені дуже пощастило, що я не опинився на підвалі, бо я знаю людей, які нічого не робили та сидів на підвалі декілька місяців. Як обговорював течу від окупантів з друзями, як на блокпостах росіяни роздягали до спіднього, усе це було і на сцені. А коли він був там, він казав: «Мама, все добре, мама, не хвилюйся, все нормально, я чекаю ЗСУ, не кажи мені, що треба робити». Петер Кастен-Мюллер з українською темою працює вперше. Зізнається, дуже відповідально ставити п'єсу, де сюжет – це історія самої драматургині. Текст, додає Наталка, вона обдумувала майже рік. Так важливо мати свій голос, сказати щось своє про війну. Світлана Прокопчук, Швейцарія, телеканал «Інтер», єдині новини.